Усім привіт, друзі! Я розвішував останні прикраси, обгортав подарунки. Так, де ж поділися різдвяні лядяники? Хай там все з Різдвом Христовим! Я обожнюю цей період. Це чудова можливість відсвяткувати головний зміст Різдва – народження Ісуса. Я такий схвильований! Лише погляньте на різдвяну ялинку, вона прекрасна! Але прекрасніше за все є значення, яке ховається за нею. Що цікаво? Ви знали, що у різдвяній ялинці є підказки, які ведуть до справжнього значення Різдва і чому це важливо? Що? Ніколи не знав. Справді? Так, усе на ялинці щось означає і стосується дня народження Ісуса. Від кольорів до прикрас усі вони мають певний зміст. Зелений колір ялинки означає вічне життя, яке Бог подарував нам через Сина свого, Ісуса. Особисто я обожнюю зелений колір. Він один з найкращих у моєму програмному забезпеченні. Тепер стосовно прикрас. Ви знали, що прикраси означають плід, який з'їли Адам та Єва, через який гріх увійшов у світ? Пам'ятаєте з Едемського саду? Коли Адам та Єва з'їли заборонений плід, який Бог не дозволяв, гріх увійшов у світ, і Ісус мав прийти та врятувати нас. І Він прийшов! Тому ми можемо святкувати сьогодні Різдво. І ще є зірка, якою прикрашають верхівку різдвяної ялинки. У неї теж важливе значення. Зірка означає саме ту зірку, яка привела мудреців до немовля Ісуса. Не у тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина для усіх нас. І хоча прикраси, цукерки, музика та подарунки чудові та теж стосуються Різдва, не забувайте про небесний дар. Ісус – причина, за якою ми взагалі святкуємо Різдво. Може навіть статися коротке замикання, якщо спробувати уявити щось краще за народження Ісуса з Різдвом Христовим! Тож, де поділися різдвяні лядяники? Вони були тут хвилину тому. Хтось їх бачив? Хочете дізнатися більше про найкращий подарунок на Різдво? Завантажуйте біблійний застосунок «Суперкнига». Там є серії суперкниги та чудові ігри. Лайкніть та підпишіться. З Різдвом Христовим всіх!